24 червня у Великому Глибучку попрощалися з краєзнавцем, документалістом, просвітянином, засновником музею Стецьків Мироном Сагайдаком. Чин похорону розпочався в його домі в селі Великий Глибучок. Там зібралися його рідні, друзі, колеги, односельчани та ті, хто його знали. Я би сьогодні хотів зачитати власне те, що написав сам пан Мирон про себе. Велика любов до історії заставила мене написати і видати 6 книжок, а також дуже багато зробив для історії моїх сіл. У вільний час намалював безліч картин. Зняв сотні художніх світлин і кіновідеоматеріалів. Заснував музеї, побудував пам'ятники. За своє життя прагнув залишити добрий слід для майбутніх поколінь. Далі похоронна процесія рушила повз музей Стецьків до сільської церкви. Завідувачка відділення музею Ярослава і Слави Стецьків Ірина Терещук розповідає, знала Мирона з дитинства, більше 20 років він збирав експонати до музею. Оцей музей – то його найбільше досягнення було. Саме зародження музею Ярослава Стецька, збір фондів, колосальна бібліотека. Він зустрічався з Славою Стецькою неодноразово, вона передала йому дуже багато матеріалів, які зараз є у фондах музею. Мирон Сагайдак жив по сусідству з депутаткою Білецької громади Лілією Лаврів. Жінка каже, він встиг оцифрувати свої фільми і зараз їх можна переглянути. Фільми, свої фотосвітлини, які він перевів цифровий формат, вже зараз в останні свої дні він переводив це все, залишав, систематизував. Там, де справедливість, там був Мирон Іванович. Я його пам'ятаю ще з маленькою, тому що завжди якісь події, і вже з'являвся Мирон Іванович з своєю камерою, фотоапаратом. Всі знали, що от вже зараз буде Мирон Іванович. Потім ми були в будинку творчості школяра, був фотогурток, він з нами багато ходив на екскурсії, природа, все це знімали. Він нас також розвивав, старався щось складати. Мирон Сагайдак був також активним просвітянином та документалістом, каже його друг Петро Шимків. Найважливіше, напевно, те, що він зафіксував відродження України в 90-х роках. Він ж фіксував, як створювалося товариство української мови в 88-89-му. Потім він фіксував вже діяльність народного руху і як рух перейшов в партію. Я впевнений, якби він мав сили, то він зараз їздив би на війну знімати. Поховали Мирона Сагайдака на місцевому кладовищі у селі Великий Глибучок. В нього залишилася дружина, дочка, внуки та правнуки. Він був така щира людина, безкорислива. Він вмів дати, а йому не треба було нічого давати. Він був простий, спокійний, за скромну зарплату працював. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.